Привіт, Девіде. Доброго дня, Еліше. Ви чудово виглядаєте. Дякую. Я намагаюся виглядати професійно. Адже я в пошуку роботи. Цілий день я ходжу по місту, шукаючи роботу. Мої ноги нестерпно болять. Пропоную прийти до мого офісу. Це лише кілька кроків. Як справи з пошуком роботи? Чесно кажучи, не дуже. Кожного дня я одягаю костюм з краваткою та відвідую різні місця. Я залишаю заявки, я роздаю свої резюме, але ніхто не передзвонює мені. Так, пошук роботи – це нелегка справа. Ви пробували шукати роботу онлайн? Я думаю, що краще це робити особисто. Ви будете здивовані? Але пошук та відправка заявок на вакансії онлайн – дуже розповсюджена практика в США. Існують додатки для пошуку працевлаштування, а також сайти з тисячами вакансій. У вас з собою є ноутбук? Так, звісно, є. Добре, підключіться до інтернету та давайте зайдемо на базу даних з пошуку роботи. Наприклад, Indeed. Ви можете зайти на indeed.com? Так, все, зайшов. Тепер введіть вакансію, яка вас цікавить, у порядок пошуку. Ого, нічого собі. Скільки вакансій? Я мушу направляти заявку на кожну з них? Ні, ви маєте ознайомитися з ними та обрати ті, що підходять вам. Ага, ось тут. Зарплатня 80 тисяч в рік. Це мені підходить. Зачекайте, Девіде. Давайте подивимось. Ви хочете працювати шеф-поваром? Так. Я працював шеф-поваром на батьківщині. Добре, я цього не знала про вас. Натисніть на вакансію. Тепер прокрутіть вниз. Тут написано, повинен мати 2 роки досвіду на керуючій посаді. У вас є такий досвід? Так, є. Також написано, що у вас має бути сертифікат CERSAFE. Ви маєте його? Ні. Можливо, ви не готові до цієї роботи. Але давайте подумаємо про інші вакансії в ресторані, які вам більше підходять. Таких вакансій багато. Помічник кухаря, кухар лінії, сервірувальник, офіціант. Добре, чудові варіанти. Я подам заявку, і я шукатиму більше вакансій онлайн. Мій друг знайшов роботу на іншому сайті і розповів мені про нього. Цей сайт називається Craigslist. Отак, Craigslist. Це веб-сайт з рекламними об'явами. Він відрізняється від Indeed або інших баз даних з пошуку роботи. На такому веб-сайті, як Craigslist, будь-хто може розмістити вакансії або продавати продукти чи послуги. Будьте обережні, на таких сайтах немає модераторів, тому серед справжніх вакансій можуть траплятися шахрайства. Як триматися подалі від шахрайств? Вас має насторожити декілька речей. По-перше, якщо вимоги до вакансій надто розмиті, а в назві є слово «асистент», це схоже на шахрайство. Без жодних деталей щодо компанії чи вакансії, це також схоже на шахрайство. Якщо у вакансії зустрічаються друкарські граматичні помилки або помилки форматування, це може бути шахрайством. Якщо зарплатня надто висока, це надто чудово, щоб бути правдою. Це, ймовірно, шахрайство. Якщо ви маєте завантажити будь-яке програмне забезпечення для того, щоб відправити заявку на цю вакансію. Це, ймовірно, шахрайство. Якщо ви повинні підписатися на веб-сайт або зареєструватися на тренінг на іншому сайті. Це, ймовірно, шахрайство. Якщо вам необхідно надати будь-які особисті дані або банківські реквізити. Це, ймовірно, шахрайство. Вірно. Це звучить небезпечно. Можливо, користуватися Craigslist не найкраща ідея. Але мій друг сказав, що він без проблем знайшов роботу за допомогою цього сайта. Я рада за вашого друга. Мабуть, на Craigslist є багато справжніх вакансій. Просто будьте обережні. Якщо ви знайдете заявлену вакансію, яка не здається шахрайством, пошукайте інформацію про компанію в пошуковій системі, наприклад, Google. Зайдіть на їхній веб-сайт і впевніться, що ця компанія існує. А якщо у компанії немає веб-сайту? Проходьте повз, продовжуйте шукати. І не надсилайте своє резюме або контактну інформацію, перш ніж перевірите, що це справжня вакансія. І ні в якому разі не надавайте їм ваші банківські дані та не надсилайте гроші. Так.
Ніяких банківських даних, ніяких грошей. Я розумію. Це чудово, Еліше. Тепер я можу подавати заявки на вакансії онлайн, а не блукати містом. Я вдячний вам. І мої ноги вам вдячні.